Слава Богу. Слава Богу. Что Бог нам дает такие спасения. Тоже сегодня день скорботы. Мы провожаем від цієї землі нашу сестру Лілі. Але для нас, побір Господа, цей день той. Ми можемо подивитися на наше життя. На наше життя. Навіть чуючи все, що було сказано про сестру Лілю, вірити, а я проходжу своє життя. Я хочу почитати Слово Боже, слова, які записані в Євангелії від Луки, 10 років, 25 віршу. І ось один закон став і спокушаючи його, тобто Ісуса, сказав учителю, що робити мені, щоб успадкувати вічне життя. Він же сказав йому, що написано в законі, як читаєш. Він сказав у відповідь, люби Господа Бога, Бога всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як себе самого. Ісус же сказав йому, правильно ти відповів, роби так, будеш жити. Сьогодні, ось тут, в цьому служінні, ми, можливо, більше задумуємося про вічність. І ось та людина, яка слухала Ісуса, один з законів написано, вона чула про вічність, цінності Ісуса, і підійшла до нього, каже учителю, що мені зробити, щоб вічне життя спадкувати. Ісус відповів, як ти читаєш? Я думаю, що сьогодні, чуючи свідчення про життя сестри Лілі, чуючи Слово Господнє, кожен із нас дивиться на свою і може задати питання Боже собі, а що мені робити, щоб спадкувати вічне життя? Ми всі хочемо спадкувати вічне життя. І ми всі віримо в те, що є вічність. Вічність з Господом і вічність без Господа. І всі, хто на цьому місці, я думаю, що всі хочуть бути з Ісусом та мене. Бо Він сам сказав, що де я, там і буде той, хто мені служить. Люби Господа, Бога, Твого всім серцем своїм, всією твоєю душею і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Аналізуючи ті свідчення, які були сьогодні, вчора, та й всі, хто знає про сестру Лілю, хтось більше, хтось менше, то можна сказати, що вона так і робила. Вона робила так, як сказав Ісус, роби так і будеш жити. І ми віримо в те, що вона з Ісусом. Братися, я хочу ще нагадати слова, які сказав апостол Павло. Ми всі знаємо про своє життя. Коли його життя підходило до кінця, Тимофієв відписав свій лист і писав такі слова. Подвигом добрим я боровся, свій бік закінчив, віру зберіг. Тепер вже приготовлений мені венець праведності, якого Господь суддя праведний дасть мені в день той, і не тільки мені, але усім, що полюбили явлення Його. Ті слова зазвичай ми читаємо на похоронах, коли відходять від землі служителі церкви. Але ж тут апостол пише про себе, і останній вірш, навіть останні слова цих, які я зачитав, вони спонукують нас думати, можливо, трошки поміняти свою думку і думати кожного про своє життя. В день той дасть Господь венець праведності, і не тільки мені, каже апостол Павло про себе, але всім, хто полюбили явлення Ісуса. Хто полюбили Ісуса? То пішли Ісусові дорогою. Любили Його тоді, коли було трудно, коли було легко, коли були перешкоди, коли були гоніння, але любили Ісуса і йшли за Ісусом.
Ісус сам сказав так. Якщо ви любите мене, то заповіді мені зберігайте. Тобто живіть згідно слова мого. І тоді буде доказ того, що ви любите мене. Апостол Іван, який любив Ісуса, і навіть богослови називають його любимим учеником Ісуса, то він писав такі слова, каже, будемо любити не словом і язиком, але ділом і правдою. Сестра Міля любила Господа ділом і правдою. І сьогодні я хотів би навіть сказати, що вона підв'язалася добрим подвигом, боролася за віру і свій біг закінчити. І це я можу справно сказати, тому що серед героїв віри, про яких ми так часто проповідуємо і кажемо, які записані в 11 розділі Пісня до євреїв, є жінка також, Рахава. Ота, яка, можливо, такої незначної не була, як інші, які вели народ Господній, можливо, Господь рукою їхній вів у місяць землі через Мойсея, як Авраам, як інші, як Ной, як Єнох, про яких сказано. Але вона повірила Богові, повірила тим словам, які сказали ті люди, які прийшли в Єрихон, повірила тим чуткам, що з народом ізраїльським йде Господь, і вона захотіла служити Богу. І вірою Рахав прийняла тих, хто прийшов відвідати Єрихон, відпустила їх, і віра у тої жінки зберегла дім її. Тоді, коли Єрихон був зруйнований, в сіні тій, де дім її був, цей дім залишився. Сестра, до вас я хочу звернутися. На цьому похороні, дивлячись на життя сестри Мілі, будьте вірні, Господине, любімо Господа. Навіть тоді, коли вам кажеться, що ви зовсім одні в домі вашому, і ніхто вас не підтримує із ваших дітей, можливо, чи чоловік навіть не розділяє вашу віру за Господом, будьте вірні, Господине. І до вас слово, яке колись апостол Павло казав до того темничого сторожа, каже, віри в Господа, і спасеться ти і дім твій. Хай благословить нас Господь. Брати і сестри, любити Господа всім серцем своїм, всією душею своїм, всією силою своїм, любити Його не словом, а ділом, іти за Господом і бути вірним Йому. Попри всі, можливо, труднощі, які будуть зустрічатися в нашому житті, тому що ті, хто Господа люблять, вони будуть з Господом там у небі. Слава Йому на віки. Амінь.